Майже півсотні шкіл на Волині взяли під охорону офіцери освітньої безпеки. Це спеціально підготовлені поліцейські. Вони мають спецзасоби та металошукачі, щоб перевіряти підозрілих осіб, які хочуть пройти у навчальний заклад. А в разі необхідності можуть і затримати правопорушника. До служби у школах вже підготували 480 офіцерів. Як це працює на Волині, де під боком Білорусь, подивіться. Село Гута на Волині розташовано усього за 2 кілометри від кордону. Із вікна місцевого ліцею уже видніється Білорусь. І ось ви бачите на фоні, туди на горизонті цей ліс, це вже є територія Білорусі. Навчається в ліцеї майже 300 школярів. І вже другий тиждень тут працює офіцерка служби освітньої безпеки. До моїх обов'язків входить забезпечення пропускного режиму, у разі сигналу повітряна тривога всіх учасників освітнього процесу завести до укриттів, припинення правопорушень і профілактичні бесіди з учнями. Юлії 23. Раніше вона працювала у поліції охорони, тепер же опікується безпекою школярів. Дівчина пройшла конкурс, спецперевірку і відповідне навчання для роботи з дітьми. При собі має кайданки, гумовий кийок та металошукач. Насамперед, моя місія – захистити наших маленьких волинян. Нас навчали в більшості, як спілкуватися з дітьми, як стати для них не просто караючим органом, як це є стереотипом, а стати для них другом, авторитетом. Юлія зізнається, як тільки розпочала роботу у школі, учні ставилися до неї з пересторогою. Адже думали, що людина у формі прийшла їх карати за погані вчинки чи оцінки. Тепер потоваришували. Діти, особливо менші класи, їм дуже подобається, вони кожної перерви просто біля її стоять. Вони так, ніби, я б сказала, друзі. І поки все добре. Офіцери Служби освітньої безпеки – спільна ініціатива Нацполіції та двох міністерств – освіти і науки України та внутрішніх справ. Там наголошують, що поліцейські у школі аж ніяк не охоронці, а фахівці з питань безпеки в освітньому закладі. Ми живемо в такий час і ще й на кордоні. Я вважаю особисто, що це позитивний вплив. За цих 2 тижні ми вже побачили зміни. В нас діти стали трохи більш дисциплінованіші, дотримуються своїх правил. Вона для них є авторитетом, вони прислухаються до зауважень, менш агресивні стали. Схвалюють таку ініціативу і батьки. Сподіваються, що поява правоохоронця у школі вплине також і на безпеку у селі. Хоча жодних надзвичайних ситуацій за час Великої війни тут не фіксували. Це добре, тому що нараз ці повітряні тривоги, і хтось прослідкує, як діти в підвал спускаються, тобто чи батьки забирають, чи не забирають. Ну, це якийсь определений контроль. Загалом на Волині офіцери Служби освітньої безпеки вже працюють у майже півсотні навчальних закладів. Це переважно школи, які розташовані біля кордону з Білоруссю. Обирали їх поки з числа поліцейських. У планах організувати додатковий набір серед цивільних. З Волині, з Вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».